11 травмованих з переламами, забоями та струсом мозку. Скасоване навчання. Ожеледиться у прифронтовому щасті. Подробиці далі. Струс мозку, переломи та закриті школи – такі наслідки ожеледиці в прифронтовому щасті. І по дорозі до лікарні, до до зубопротезної лабораторії я упав на вулиці. Вони побачили з лабораторії, що я упав. Коли ми зайшли, медсестра подивилася мене, травма на голові виступила. Ну, вони визвали скорую, скоро приїхали і забрали мене сюди. І який діагноз вам поставили? Діагноз – сотрясення мозга, мозга. Впродовж доби через ожеледицю до міської лікарні звернулися 11 травмованих. В стаціонар обратились 4 чоловіка, з них один госпіталізований, це пожилий мужчина. Черепно-мозгової травми. Ми не виключаємо, що це всі, хто упали, обратились. Ми чекаємо це ще 2-3 дні. Аби школярі не травмувалися, заняття призупинили у 18 школах Новоайдарського району. Завдання учні отримали дистанційно. Метою збереження здоров'я та життя учнів було прийнято рішення про призупинення заняття в закладах освіти. Поки що це тільки на сьогодні. Якщо погодні умови не зміняться, ми будемо бачити, що це буде безпечно для учнів на сьогодні. Дороги слизькі, бо бракує посипальної суміші, каже директор комунального підприємства Олексій Шевцов. У нас город, городська власть не працює, фінансування нет. То, що ми обираємо в дворі, це ми поки обираємо за свої гроші. Якщо сравнювати зиму інших періодів, то за год, точніше за зиму, у нас уходило піска приблизно 120-140 тонн. То от за декабрь, за январь ми вже висипали більше 200 тонн піска по місту. Це можна покупати допомогу реагенти. Попри відсутність реагентів, учням до школи завтра таки йти. Про це перед випуском повідомили у відділі освіти. Анна Лісничук, Олександра Агєєва. Новини на ЮА Донбас.